До сонячної Туреччини ще ближче. Південь України та курорти провінції Мугла, Фетхіє, Даламан, Бодрум і Мармаріс знову поєднано повітряним мостом. Вже через декілька місяців прямі авіарейси Херсон-Даламан знову чекають на відпочивальників та туристів. Авіасполучення Херсон-Даламан розпочалися ще торік. Незважаючи, що рейс був зовсім новий, показники та результати приголомшиві. Цього ж року представники сонячної Туреччини переконані, ще більше туристів з України, зокрема Херсонщини, знову для відпочинку оберуть саме Даламан. Несмотря на те, що в прошлом году у нас був ще перший запуск такого рейсу, направлення, цифри, статистика була дуже хороша, показатели були дуже хорошими, ми ними дуже довольні. І в цьому году, тому вирішили ще продовжити сезон. Торік через аеропорт Даламан пройшло близько 4 мільйонів пасажирів, з Херсонського аеропорту – понад 150 тисяч. Тож таке нове авіасполучення дає значний поштовх для розвитку туристичного бізнесу на Херсонщині. Активно у цьому напрямку працює і керівництво аеропорту Херсон. Ми давно готувались і зараз ми відкрили ранню продажу білетів і вот такое ощущение, кажется, что больше билетов продается. На самом деле, просто мы заранее начали продавать эти билеты еще с декабря, с января. Поэтому человек может выбрать себе в любое время, любой рейс, и будет удобно. У цьому році авіарейси з полученням Даламан-Херсон розпочнуться раніше. Для пасажирів Херсонського аеропорту підготували низку цікавих акцій та програм. Ми дуже багато вместе работали, встречались з руководством області, встречались с турагенциями, презентовали этот проект в том году, и очень много нам помогали турагенции. Когда мы видели, что борт не загружен до конца, то они нам помогали в поисках туристов, предлагали этот регион, и он сейчас на слуху, намного интереснее, допустим, там какие-то экскурсии, чем в Анталии. В Анталии шикарные, хорошие гостиницы, но таких экскурсий и такой природы, как здесь, конечно, нету. Сезон uzayacak. Туристам наш регион напоминает чем-то Херсон. Очень похож на дельту Херсон. И ждем ваших туристов. Невелике містечко Туреччини Даламан вважається місцевим лазурним берегом завдяки неймовірно красивим пляжам та теплим водам Егейського моря і прозорим озерам. На курорті є природний пляж, на якому водяться рідкісні грифові черепахи і блакитні краби. Туристи обирають відпочинок в Даламані перш за все через чудові пейзажі цього місця. А ще Даламан буде цікавим для тих, хто обожнює екстремальні види спорту.